Американський продюсер Харві Вайнштейн, здається, перебрав на себе роль відомого російського звідника Петра Лістермана. Стало відомо, що саме з його легкої руки Крістен Стюарт сходила на побачення із невідомим арабським шейхом. Таке задоволення виявилося не з дешевих. Заради 15-хвилинної зустрічі із зіркою сутінків заможному залицяльнику довелося спустошити банківський рахунок на півмільйона баксів. Але не варто одразу звинувачувати Кріс у нерозважливій поведінці. Усі кошти були переказані фонду допомоги постраждалим від урагану Сенді. Цю інформацію Харві Вайнштейн відкрив під час промови на прем'єрі документальної картини «12-12-12» у Торонто. За словами продюсера, ще наприкінці минулого року таємничий принц звернувся до керівництва фонду із проханням про зустріч із 22-річною зіркою. В обмін він пообіцяв зробити щедру пожертву.